двох словах, то присутня можу почати. Мене звати Оксана Ломішка. Я представляю міжнародну аналітичну організацію, яка працює за дослідженням в конфліктних зонах по всьому світу. Я є керівником проєкту у Східній Європі, це Україна і Молдова. У нас починається проєкт лише в Боснії і Герцеговині та Арменії зовсім скоро. І з 2015 року ми робимо дослідження України всієї сходу, зокрема, і моя колега Амі Шрівдер, яка з нами працює з Нідерландів, сьогодні буде дуже з нами. Давайте так. Ні, можна сіти документи. Я звуть Олександра Дейнеко, я є експертом громадської організації «Експертиза реформ». І одночасно кандидатом соціологічних наук викладаю в університеті Каразіна, доцент кафедри соціології. Тим Коновалов, також тутешній, програмний директор Центру розвитку громад. Прийшов, щоб дізнатися, власне, що ж тут казали, що велика вибірка, тривалий час. Так, подивитися на динаміку, бо у нас якась тут трохи бульбашка і хочеться за нею виходити. Дякую. Наші попараці. А будь-я обзуватися, будь-я зділаємо. Вони будуть. А я і без Оли, я громадя. Дмитрий Овсянкин, журналіст. Я, до речі, 3 роки викладала в інституті журналістики університету Шевченка в Києві. Близька професія. Вікторія Олексієнко, представник Харкові проєкту зміцнення громадської недвижимості. Олена Обскасова, керівниця Східноукраїнського центру міжнародного відродження. І мені дуже цікаво дослідження порівняти з тими даними, що представляв це дослідження. Вікторія Черепко, представниця Харківської області, програми сприяння громадської активності, долучився. Я основна структура громадянського суспільства. Великий досвід виконання проєкту. Дякую. Я журналіст. Дуже приємно. Дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов на такому вузькому колі. Думаю, буде дуже багато можливостей для дискусії. Якщо щось не зрозуміло, перебувайте зразу, піднімайте руки, запитайте. Презентація на слайдів 30 плюс-мінус, і ми можемо на яких слайдах зупинитися довше на всіх. Яка зараз наша мета разом з ініціативою UCBI? У нас є дані, які є публічні, вони є опубліковані. Вони на сайті вже 2015 року, і наша мета перша для того, щоб люди користувалися цими даними, потрібно розуміти, як працює взагалі методологія, як їх читати, вони дуже глибокі, за ними можна слідкувати самостійно. А друга ціль, чому ми їздимо, тому що дуже часто ми такі презентації показуємо в Києві і також сидимо в нашій бульбашці. І дуже доцільно виїжджати за межі бульбашки і розуміти, як далі резонують власне в тих місцях, про які ми і робимо дослідження. Центр сталого миру та демократичного розвитку – це організація, в якій я працюю. Вона вже багато років робить дослідження конфліктних зон в Україну. Її запросили агенції ООН і USAID для того, щоб мати незалежну експертизу по тому, що відбувається в країні, яка соціальна динаміка, які думки, і для того, щоб краще робити програмування і допомагати місцевим організаціям. Наша методологія, з якою ми працюємо у конфліктних зонах, називається «Сход». Власне, так про нас говорять наші партнери. Чим вона особлива? Якщо в двох словах розказати, як відбувається дослідження наше, ми приїжджаємо до наших партнерів міжнародних. Вони нам говорять, що їх цікавить, які напрямки дослідження. Наприклад, там, мирне співіснування різних груп у суспільстві, підтримка реформ, громадянська активність. Після того, як ми маємо цей скоп, ми стараємося їздити по різних областях, зустрічатися з представниками влади і громадянського суспільства і разом обговорювати ці питання, слухати, а що насправді на місцях є проблемою. Тільки після таких консультацій ми складаємо опитувальник, який потім опитує з допомогою наших партнерів ТНС або GFK компанії, робили нам збір даних. А вибірки в нас дуже великі, я про них скажу згодом. І після того, як дані приходять до нас, ми починаємо дуже важкий, довгий процес статистичного аналізу. У нас є ціла команда, 5 людей, статистичних аналітиків, котрі з допомогою математичних методів виробляють ці дані. Знову ж таки, в постійному діалозі з нами, з партнерами українськими. Тобто в нас суміш якісних та кількісних аналізів. Власне, тому ці дані цінні, тому що кожного разу, коли ми приїжджаємо в нову країну,
ми намагаємося адаптувати наші дослідження максимально. Так, наприклад, в Україні з'явився такий індикатор «Крадянська ностальгія». Молдова нам дала індикатор задоволення своєї місцевості, тому що ми коли дивилися на негативну тенденцію в Молдові, ми питалися людей, а чому люди їдуть, що вам бракує? І найбільше впливало в слух це те, що ну барів нема, ресторанів нема, куди піти, кіно подивитися, і ми це назвали задоволення місцевості, яке потім мігрувало також в Україну, про неї поговорю пізніше. Тобто, взагалі, саме дослідження, воно дуже адаптується до місцевості. Вибірка в Україні насправді велика. Сьогодні я буду говорити про два окремі дослідження. Перше – це всеукраїнське дослідження. У нас є дві хвилі – 2016 рік, 2018 рік. Досягає 18 тисяч респондентів. У нас є окрема вибірка по непідконтрольних територіях. Вона не є опублікована, тому що вона є доволі лімітованою в тому, що вона може дати, але вона входить в це число. І є 6 тисяч учасників, які брали участь в першій і другій хвилі. От, власне, 6 тисяч учасників, які співпадають, дозволяють на математичному рівні дуже чітко дивитися на деякі тенденції. Друга частина нашого дослідження – це схід України. Власне, через те, що дуже багато людей працюють, і агенції ООН працюють на сході України, зараз USAID починає свою активність. В нас разом з агенціями ООН є такий проект, як «Скор для Східної України». Збирається близько 20 тисяч учасників за 2 роки. Це і пункти пропуску, це 5 областей Сходу України, окрема вибірка сірої зони і так далі. Тобто ці дані, про які я сьогодні буду говорити, базуються на таких дуже, дуже великих вибірці. Але, знаєте, цифри не можуть нам сказати всього, тому найголовніше подивитися, що вони можуть означати. Навіщо я так детально говорю про вибірку? Одного разу у Молдові я робила презентацію, і ми забули сказати про вибірку. І в кінці презентації підняли руку і сказали: «Оксана, ви можете мені нам щось сказати, що базується на цифрах?» Я кажу, ось воно і є. Як читати скор? Взагалі, як до нього підходити і що стоїть за індикаторами, які є в нас на сайті? Наприклад, хочемо поміряти громадянську активність в Україні і подивитися, як ми можемо сприяти їй. Ми говоримо, знову ж таки, з партнерами, а які є форми громадянської активності в Україні. Так, наприклад, підписання петицій, посещення заведень місцевих органів власті, общественне начало, волонтерство і так далі, голосування на виборах. Ми перечислюємо абсолютно всі, стараємося ті види діяльності, які зустрічаємо на консультаціях. І потім всіх разом збираємо до одного індикатора. До речі, я хотіла зразу поцікавитися, як ви думаєте, що в нас є найчастішим виявом громадянської активності? У нас є благоустрій домової території, публічні демонстрації, голосування, вибори. А далі що? Петиції. Зараз я вам покажу наступний слайд. До речі, це як виглядає громадянська активність. Вона збирає абсолютно всі відповіді на всі ці запитання в один індикатор. Так вона виглядає на тепловій карті. Вони є, отакі карти в такому вигляді, доступні на сайті. Що означає 2,2? Це не відсотки, це індекс, де 0 – жодна людина не є активною, 10 – кожна людина в суспільстві. Тобто 4,2 – це своєрідний індекс, який говорить, що 2,2, що активність насправді на Україні доволі низька. І чесно вам скажу, по всій Україні цифра практично одинакова, вона тримається низькою. На територіях, це сіра в нас пролегла, це чекпоінт, дані по пунктах пропуску. 1,3, ну зрозуміло, вона тут буде нижчою, ніж буде по території країни. Тобто громадянська активність в Україні доволі низька. Попри те все, що ми, якщо в нашому колі, то в нас гарні, що всі займаються. Перші люди в нас голосують на виборах, потім беруть участь по благоустрою своєї території, беруть участь в якихось суспільних групах, працюють на волонтерство або дають гроші на благодійні речі, і так ще ви можете подивитися. Що йде за чим? Це, до речі, по складанню. На сайті ви будете бачити теплову карту, оцю, по якій ви можете подивитися, яка з областей, скажімо, є передує в якомусь показнику, яка десь відстає. І також є визначення, котре
сумує, як ми підходили до індикатору. Чи є якісь питання щодо того, як ми формуємо наші індикатори? У нас їх є дуже багато, їх близько 100 по кожному проєкту, сьогодні я вам всіх не буду говорити. А далі в нас є ще інші індикатори громадянської активності. Дуже часто, коли ми вимірюємо громадянську активність, сама по собі вона нам дає дуже мало. Активний, ну окей, неактивний теж окей, а чому? І ми стараємося, це, до речі, також результат консультації з громадянськими активістами, дивитися на інші виміри громадянської активності. Так, наприклад, відчуття впливу на поступ в країні. Ми запитували громадян, чи вони вірять, що прості люди можуть щось змінити в Україні. Англійською воно звучить як sense of agency. Ми бачимо, що 4,1 в Харківській області, трохи нижче, ніж середня цифра по Україні, і нижче середнього. Тобто люди сумніваються, чи що прості громадяни все-таки можуть принести якусь свою долю в розвиток країни. Трохи вище в нас є, до речі, дуже цікаво, тому що Харківська область одна з найвищих на сході країни, це громадянський оптимізм. Віра в те, що ми рухаємося в правильному напрямку і наступні покоління будуть жити краще. І відчуття громадянської відповідальності, ми бачимо, що по Україні число трохи вище, ніж у Харківській області, це відчуття, що я повинна робити щось, окрім своїх домашніх справ, аби покращити життя в суспільстві. Знову ж таки, ці карти допомагають вам дивитися, якщо ви хочете, наприклад, працювати в Харківській області, а з чого починати. Ми бачимо, що власне це вплив, відчуття впливу на поступ в країні, він є одним з найслабших з цих трьох карт. І, власне, всі кампанії, які показують позитивні приклади, як прості громадяни можуть щось робити, міняти в суспільстві, вони можуть бути продуктивними. Який максимальний? 10. 10, якщо кожен громадян, кожна людина в суспільстві знає, що вона може щось поміняти. А взагалі є хоч одна держава, де 10? Ні. Хороший був би показник тут, напевно, 7,5, так? Коли ми маємо таку доволі зріле суспільство, де кожен розуміє, що не тільки моя сім'я і мої справи важливі, а й те, як почуваються ті, хто навколо. А в порівнянні з іншими країнами? Ви знаєте, порівнювати можна не все, тому що дуже ми адаптуємо. Ви бачили, як ми вимірювали громадянську активність. Голосування на виборах, участь у ОСББ. Тільки в Україні є там ОСББ і такі, власне, утворюємо. Тобто важко рівняти. І з Молдовою ми рівняли, Україна трохи поактивніше, ніж було. До речі, дуже цікаво перестрибну на інше дослідження, ми що працюємо з ЮНІСЕФ з дітками, що в нас в Україні, на сході України, набагато нижча схильність до жорстокості і такої жорстокої поведінки, ніж у молдовських школах. Тобто, так само, є зовсім такі речі, часом ці дані дозволяють, чому взагалі я доєдналася до цієї роботи, як ви подивилися на їхні дані, вони часом бувають, йдуть проти твоєї амбіції. І ти, коли починаєш собі розуміти і розбиратися, тоді воно додає якесь більше розуміння ситуації. І є в нас така ще штука, як сила громадянських ініціатив. Це, власне, наскільки громадяни вірять в вас, в ті ініціативи, які є активними, і що вони можуть щось міняти. Харківська область є з тих сильніших областей України. Середня цифра у нас 5, тобто у нас трохи вірить, трохи ні. Але Харківська область на майже так само, як і Київська область, доволі має сильний показник. Найсильніше вірять громадянські ініціативи у Франківській області і Волинській у нас. Тобто це переконаність в тому, що громадянські ініціативи та зусилля мають вплив і є ефективними в громадах. З цим теж можна працювати. До речі, ми будемо цього року проводимо дослідження в Донецько-Луганській області тільки з 15 містами, але наступному році у нас буде знову ж таки ще одна хвиля національного дослідження. Отже, підсумувати про громадянську активність, ми бачимо, що в Україні вона є доволі низькою, і якщо ми хочемо піднімати, найголовнішим для нас буде працювати з прикладами того, що можна щось міняти в громаді. Наступна тема – це Європейський Союз та його підтримка. Так само, хочу перше розповісти. Оце, до речі, наша карта Європейського Союзу, підтримки орієнтації на Європейський Союз. We don't have here. I mean, do we have here 2 years or no? It's only 1 year, right? Here. We don't have comparison.
Ну, я вам скажу, не забула тут помістити карту з минулого року. Взагалі, підтримка орієнтації на ЄС у нас відрізняється, вона спадає з заходу на схід, але знову ж таки не можна ставити всі області під, під один регіон. А що розумієте під орієнтацією? Зараз розповімо. Орієнтація на ЄС – це насправді дуже в нас великий пласт виміру. Ми питалися, чи вірите ви, що Європейський Союз принесе користь малому бізнесу, громаді, вам особисто. А я зараз покажу окремо цей показник, можна розбивати. Друге, ми питалися, чи вірите ви, що Європейський Союз є стабільним. Ми запитували, якщо б завтра був референдум, чи пішли б ви і проголосували за доєднання Європейського Союзу. І ми підтримували, запитували, де які з наступних союзів для вас є привабливими. І там у нас НАТО, Європейський Союз і там низка взагалі політичних сценаріїв. А це я вам зараз покажу щось хвильку, як розвивається європейська орієнтація. Це загальна карта європейської орієнтації. Ми бачимо, що на сході вона є трохи нижчою, але так само деякі західні області вони йдуть в тренді разом зі сходом. І ця орієнтація спадає в Україні. Але ми недавно зустрічалися з експертами, котрі працюють в європейській орієнтації. Була дуже гарна ремарка, що вона не спадає. У нас після 2014 року була якась така сліпа захоплення і любов з тим Євросоюзом, бо він так нас підняв на революцію, все, йдемо. І ніхто не розбирався, добре це чи погано. Зараз ми бачимо, люди стоять трохи критичніше до сценарію. Так, це був такий протестний, такий от все і нічого. Ми навіть бачимо, що у нас є група видика колишніх ветеранів, які мають більш націоналістичні такі сентименти. Вони невелика вибірка, але вони не бачать, що Європейський Союз корисний. Не бачать, що він стабільний, але вони все одно з нього проголосують, тому що це протест. Але вся Україна показує тенденцію до чуть-чуть спаду і до критичнішого такого підходу. Якщо порівняти, дивіться, це як голосують на ЄС в можливому референдумі. Доволі висока цифра. Що спадає, це сприйняття євроінтеграції як позитивного процесу. Те, що ви трошки скептично посміялися за це. Та є правда, і люди починають не розуміти, як Європейський Союз інтеграція може принести користь вже і тут, і зараз. Вони не бачать цих процесів, разом з якимись меседжами, повідомленнями пропаганди, воно взагалі губиться в наративах. Тому ось у нас тут 4,9. Можна уточнити? Так, загальний заїзд. Це за вступ? За вступ. Якби завтра проводився референдум про приєднання України, ви чи проголосували би так? А ви, прошу прощення, що ви сравнювали дані, ось ці цифри, с количеством людей, выезжающих на работу в ЕС, и с семьями, у которых кто-то из членов семьи живет в странах ЕС. Очень интересно может получиться. Треба бы раньше пеняться за то, потому что смотрите, сприяние евроинтеграции. Области, где развита промышленность, где люди не видят себя работающими в структурах ЕС, выехавшими туда на работу или трудоустроенными при объединении, там меньше. А в аграрных областях там больше. Они понимают, что на клубнику можно ездить и в Польшу, и во Францию. Извините, что я вклиняюсь, но просто недавно попадала на глаза карта виїжджаючих, і от зараз дуже хорошо похоже. Виїжджаючі більше то, ті, хто виїжджають, вони приносять інвестиції. Тут, мабуть, по-другому трошки, тому що в індустріальних районах є можливість знайти роботу більш-менш з зарплатою, а в сільськогосподарських районах немає такої можливості. І тому вони змушені їхати кудись назад. І вони заінтересовані в об'єднанні, відкритості, можливості. І дуже часто вони не попадають, ті, хто виїхав, вони ж не попадають у вибірку, тому що вони зараз знаходяться за кордоном. Тобто попадають їх родственники, які заінтересовані. Але, знову ж таки, ми бачимо цей розрив тут. І ми дивилися, я вам потім покажу, як статистика, які причини нам показує, хто орієнтується на ЄС, хто ні. Ми дивилися, у нас є спеціальна модель по Сходу України. І справді можна дебатувати. Мій підхід як соціолога, я б взяла ці дані, створила фокус-групу, наприклад, конкретно з бізнесами малими, середніми, працівниками Харкова, сіла в такому колі і поговорила, а що ці дані означають, а чому. Більше того, наша методологія дозволяє взяти і розбити це на окремі відсотки. Тобто, подивитися,
яка демографія, хто відповів старші, молодші, середнього віку, і розпакувати далі. Але це дає нам таку наочну картину, де які взагалі в нас є настрої, і мені насправді ці карти чим важливі, що в нас вони дозволяють відійти від стандартного поділення схід-захід. Ми бачимо, що все розрізняється навіть від області до області. Воно дозволяє. Прошу. Так, питання, як ви сказали, що у вас по масові є, вони є у вашому внутрішньому чи є відкритими, що їх може там по кандидаті витягнути самому? Кого саме? Масиви, ти що кажеш? А масиви, на жаль, ми не публікуємо, але ми працюємо з організаціями, якщо є потреба, ми можемо ділитися частиною там або відсотками, які стоять по області. Якщо це з областю, то, наприклад, через ініціативу довіри ми так само робимо спеціальні профілі. І про динаміку, ви казали, що це стане на 18-й рік. Чи можете ви, щоб не шукати їх окремо, а згадати, чи тут динаміка якась спадає трошки, чуть-чуть. Але це, власне, це таке, я б сказала, що це більше критичне мислення включається. Ми просто більше починаємо, тому що ми бачимо, що далі в мене тут є, наприклад, впевненість стабільності Європейського Союзу. О, 3-6. Тобто люди критично ставляться до Євросоюзу як такого, а особливо, я не знаю, знову ж таки, фокус групи нам потрібно робити, щоб дивитися, чи це Євросоюз зараз, що в новинах, що в медіапросторі, які наративи з боку влади. Це все впливає. І от, власне, ця впевненість і стабільність є, показує нам, чому, наприклад, деякі віця тут Тернополі теж, хоча там половина, я сама з Тернополя, половина Тернополя в Європейському Союзі добре започуває. Але це 3-3 – це Херсон? Так. Тобто люди починають критично відноситися до Євросоюзу як такого, вони переживають за стабільність, вони переживають за його підтримку, за цікавість в Україні. Тому що таки цікаво, там можна сидіти, дивитися і рівняти, але вони дають відчуття чогось глибшого, ніж просто голосуємо за ЄС, не голосуємо. Це дозволяє показати, що критичний підхід, він через те, що ці показники спадають. Але знову ж таки, повернемося до попередньої карти, там голосування з Євросоюз, воно є доволі сильне, більше половини населення. Ми дивилися статистично, це одна з найсильніших наших моделей, ми її будували для Сходу України, на виборці, яка повторюється. Ми дивилися, що впливає взагалі на орієнтацію ЄС на Сході України. І мені дуже подобається, тому що нас, громадяни, вони доволі практично підходять до тих питань. Перше, що заважає орієнтації на Сході України? Це ностальгія за Радянським Союзом. І за кілька слайдів я покажу вам теж інформацію про радянську ностальгію, тому що це був один з найважливіших частин нашого дослідження. Воно дозволило подивитися, які мотиви керують людьми, які скучають за минулим. І в нас в команді є багато клінічних психологів, тобто все, що стосується депресії, агресії, ностальгії, ми вимірюємо дуже глибоко і використовуємо міжнародні стандарти психосоціального здоров'я. Але ми бачимо, що ті громадяни, які ностальгують за радянським майбутнім, вони навряд чи будуть підтримувати європейське майбутнє. Я звучу якийсь політик сьогодні. Що допомагає підтримувати ЄС? Це довіра до інститутів, до центральних та місцевих органів влади. Але на чому базується ця довіра? Вона абсолютно є практичною. Вона базується на безпеці людини і задоволення послугами. Що таке безпека людини? Це економічна, політична безпека. Це якщо я знаю, я впевнений економічно в завтрашньому дні, і я не боюсь говорити про свої політичні погляди. Якщо людина почувається в такій особистій фінансовій і політичній безпеці і задоволена послугами, школа, здоров'я і так далі, комунальні послуги, ми міряли дуже багато послуг, тоді вона буде довіряти до центральної влади, довіра до влади збільшується, і це в свою чергу і впливає на підтримку європейської орієнтації. Тут можна відкривати знову ж таки місце для дебатів. Мені здається, що через те, що в нас зараз теперішня наша влада, вона є європейсько налаштованою, тому цей зв'язок між інституціями і європейською орієнтацією зберігається. Але доволі такий практичний підхід до підтримки європейської орієнтації на Сході України. Це те, що показують нам дані. Я зараз швидко розкажу вам про ностальгію за Радянським Союзом. Це насправді дуже
тут, до речі, динаміки 2016-2018 рік. Що я хочу сказати? Радянська ностальгія в нас ніби падає, але вона ще є дуже... Сильна і стабільна. Стабільна, але не завжди. Вона по областях, бачите, є області, які тут якось так тут стабільненько воно стоїть. І, до речі, Харківська область — це у нас тих областей на сході України, яка найменш скучає за радянським минулим. Зразу перейду. Тут є на цих картах можна дивитися. Ми попробували поділити людей і подивитися, хто міняється, до речі, а хто є стабільним. 37% в Харківській області — це ті люди, які були в 2016 році стабільно, скучали за мною і скучають сьогодні. Це набагато менше, ніж в Донецькій області. А кого опрашували? Возрастні категорії. Ми, у нас вибірка включає порівно всі вікові категорії. І коли ми досліджували радянську ностальгію, ми старалися, ми контролювали за віком. Тобто вік не впливає. Ми бачимо, що у нас ностальгічні більше старше покоління, але коли ми робимо моделі, ми не дивилися на вік, як ми виключали вік з радянської ностальгії. Дніпропетровська область 55, тобто в нас можна дивитися, ці карти є на презентаціях на сайті. Є група, яка спадає, це 29% в Харківській області, це спад тих, хто був ностальгічний, перестає ностальгувати. Ті, хто не був і ніколи не буде, це 20%, і лише 14% стає більш ностальгувати за минуле. Ну, ми подивилися, насправді, радянська ностальгія, коли ми робили моделі для Європейського Союзу, ми бачимо, що вона дуже сильно базується на... Я зараз покажу. А це дані ви опрашували в городах або пропорційно в городах всього? Пропорційно. І отут я вам розкажу, що показують наші цифри про те, чому люди ностальгують за радянським минулим і що робити, щоб вони не ностальгували. Ну, по-перше, це економічна безпека. Ми бачимо, що будь-які проблеми з доходом, з економічною безпекою автоматично перетрансльовуються в скучання за тими часами, де все було стабільніше. Тобто, якщо збільшується економічна безпека, люди впевнені в фінансовому сьогодні-завтра, ця ностальгія, вона перестає впливати на будь-які політичні вибори. Це просто є як почуття за скучання за своєю молодістю. Наступне – це задоволення послугами. Якщо у вас є економічна безпека, ви задоволені послугами, медичними, освітою і так далі, ви теж ця радянська ностальгія, вона перестає перекладатися на політичні вибори. І останнє, що для мене теж дуже важливе, це віра, що уряд піклується. У нас був такий індикатор, ми запитували, чи ви вважаєте, що уряд піклується про всіх українців і частини України одинаково. І низка таких питань. Якщо громадяни вірять, що уряд піклується зараз, сьогодні про них, тоді ця радянська ностальгія, знову ж таки, не перекладається в політичний вибір. Тому мені здається, що висновки, які ми зробили для нас близькі з партнерами, потрібно зняти взагалі, дедемонізувати радянську ностальгію як таку, тому що це ми можемо назвати, наприклад, я колись зустрічалася з італійською оперною співачкою, яка ще колись співала в Сковороді, їй зараз 87 років. І вона так говорила, як було краще до Європейського Союзу. Молодість. Європейського Союзу не було, молодь квітла, все було класно, а от пішов Європейський Союз, і вона не співставляє, що зараз їй 77 років, що зараз, напевно, їй складніше, молодь вже не така. Тобто ностальгія за минулим є всюди, в нас на неї наклали лейбл. Вона ж не молода була. Вона ж не була молода, було все прекрасно. Тому що Євросоюз співав з її 77-річчям, цього нам згадує. Це ладно, не показати. Тому, і ми бачимо по наших, хоча кажу, ми запитували так в нашому обидвині. Життя до розпаду Радянського Союзу було краще, там низка питань таких доволі прямих було, не просто чи ви скучаєте за минулим. Всіх, у вас. Ми питали вас особисто, чи було життя краще? І якщо люди відповідали так, ось вони в нас тут сидять. Але знову ж таки, якщо є інтервенції якісь, які працюють з радянською ностальгією, економічна безпека, задоволення послугами, віра, люди хочуть просто почуватися впевненими в завтра. Тобто ми бачимо, що радянська ностальгія, вона вкореняється в боязні, що завтра буде
гірше або не так добре, як було трохи раніше. У вас було запитання? Не гірше, інакше. Чи є для вас у вас якийсь аналіз щодо виховання? Чому я питаю? Тому що з остальгією мені все зрозуміло, але останнім часом активізувалася така радянська фактостатія серед молоді. Зокрема, минулого місяця була зустріч з Віталієм Портніковим, і там молодь почала висловлювати, ну ще може там до моєї молодості, але от коли долар купав 8 за роди. Я кажу, ну ви знаєте, я пам'ятаю, там були до 2. Я помню, по 68. Тобто, що я вкладала? Наприклад, я вкладала на Донбасському університеті, і студенти мені розповідали, ну, може, це їм там батьки, я не знаю, навіть таку думку, що за радянських часів було більше соціальної гарантії. Я кажу, ну як ви там 89-го року або там навіть молодше, можете розсуждати казала. Ну не казала про це, але чому ну який відсоток тут молоді і чому саме у молоді така так звана? Дивіться, це дуже гарне запитання. Знаєш, у нас інші колеги робили дослідження, у нас 13-літні скучають за радянським. 13 років на заході України так само. Бабушка говорила, що з дідушком познайомилася, він дійсно ходила, була сухнічна. Насправді це дуже хороша ідея. Тут ми контролювали, тут вік не впливає. Бо ми знаємо, що у нас вічно стоїть будь-яка клієнтка. До речі, це дуже класна ідея. Думаю, що я попрошу наших аналітиків подивитися окремо на причини радянської ностальгії по молодого покоління, з яким можна і треба говорити. І подивимося, чи вони відрізняються від цього. Тому що, власне, там більше ідеологічні якісь скучання. Ну, так, і на сході, на заході, от якщо будете проводити дослідження, це також дуже цікаво, тому що я думаю, що не тільки батьки, а впливає щось ще. І навіть, ну, я знаю випадки, от я з Луганська, так, коли Волини, навіть батьки там не були комсомольцями, а зараз людина молода вступає у них там, ну, на кшталт комсомолу, я не знаю, як там вони називаються ці там ніжні руці. Ну, але вони точно модель комсомолу. Ну, тобто звідки це береться, дуже цікаво. Це із другої категорії, це із біології, причасність к стаї. Ну це так, але радянська Росія в 13-літніх обов'язково подивився. Мене дивували за медіакампанії, я кажу, ну треба взяти, не знаю, мою маму, яка каже, що вона вчилася тоді з танком в Київській консерваторії, це було класно, такі були класні часи, а потім вона каже, але я підтримую Євросоюз, так? Тобто ми будемо поставити якийсь знак, що одне не виключає інше, тому що в нас ставить дуже сильно, якщо ви за радянською ностальгією, значить все, у нас, ми закриваємо на той час, у нас є погане примирення українців з радянським минулим. Ми якось хочемо від нього відмовитися, а не прийняти і поговорити, що воно нам дало, і як з цим боротися. Ну, тому що відказуватися від совєтського прошлого почали по принципу, от візьмемо все, отрубимо і викопаємо. А були і неплохі, в общем-то, речі. Зачем от всего отказываться? Еще одно. Все радянские часы, людина меньше была инициативна. И за ней думали. А вот виховання цієї ініціативи, получается, что его не керували. Для цього потрібно більше часу. І тому от якраз цієї ініціативи от не вистачає у людей для того, щоб зараз так, самому. Так, ми бачимо навіть це на вищій класі, що ініціативність трохи. Ви хотіли щось додати? Там не додати нічого. Так? Можна питання? Я правильно хочу, ви сказали, що СББ – це унікальний досвід України зараз? Ні, не унікальний, але просто як воно називається. Ми просто використовуємо ті терміни, як ми називаємо. Там кондомініуми, правильно? Так, ну, тобто ми називаємо це так, такими словами, як люди про нього знають. Ось, тобто це те, що показує дані, знову ж таки, вони дуже інтуїтивні. Якщо є певність в завтрашньої дії, ви знаєте, що влада піклується, що послуги задоволені послугами, у вас не буде цього такого політичного негативного ефекту. Зараз по довіру до інститутів два слова розкажу. Ну, насправді, в нас нічого секретного немає, що довіра до місцевих органів влади вище, ніж довіра до національних органів влади. Місцеві 4,6 по Харківській області, а національні 1,8.
Але це тенденція зовсім українська. В нас ми довіряємо місцевим інституціям більше, ніж центральній владі, тому що ми більше можемо прослідкувати, чи вони побудували нам забор, чи поставили асфальт, чи відновили альтанку. Тобто довіра до тих, хто ближче має дистанцію до тебе, завжди більша, а центральні інституції ми до них недовіря маємо зовсім. Але цікаво порівняти це з опитуванням Інституту міста Львова. Mm-hmm. Вони робили до форуму самоврядування, mm-hmm. нещодавно опитування, і там також окремо по сходу, окремо по заходу. Цікаво. Знаєте, я не дивилася конкретно на це дослідження, але практично всі дослідження, з якими зустрічалися, показують ту саму динаміку. Місцевим інституціям довіряють більше, ніж центральним. Найбільше довіряють в Україні громадянським ініціативам. Ну, тут динаміка понятна. Центральні ініціативи менш понятні на місцях. І зрозумілі, і ти не бачиш... Мене касає. Так, ти не можеш прослідкувати за їхніми. Ініціативи змінень в Нацбанку не так касаються кожного віддільного гражданина. Ну і довіра це відчуття більше, я довіряю чи не довіряю. Лічне здоров'я, трофілія, кому ти можеш піти. Так. Це якраз то реальність, що центральна вас далі, ти реально недоступна. Она реально недоступна. Я не ключи к местному говорить, тебе более доступна, если все. Так. Бога высоко, на царя далеко. І це показує, так, і це показує цифри, тому що у нас в областях навіть, у нас довіра йде таким скопом. От всі всім, або всі нікому. У нас, до речі, ми робили ще аналіз, чи як люди ставляться до різних груп суспільства, для заходу, сходу, до всіх всіх. І ми бачимо, що теж негативна тенденція до іншого, вона росте разом зі всіма групами. У нас нема, у нас є, у нас людина, якщо вона хоче на когось щось скинути, вона буде валити на всіх. На людей, які отримують Європейський Союз, на сусідах, от всі не праві, а я правий. Тобто оці довіра – це дуже особистісний підхід. І в нас немає критичного осмислення. І знову відповів, що дистанція сама. Як ти можеш добратися і прослідкувати, що роблять та чи інша інституція. А що ми ще подивилися, я буквально в двох словах пройдуся. Ми хотіли подивитися на різні групи в суспільстві, які базуються на довірі до інституцій та почуття громадянської відповідальності. І в нас є 5 груп. Ми дивилися, як люди діляться власне на тих, хто довіряє інституціям, відчуває відповідальність і сліпа довіра. У нас вийшло 5 груп. Перша група в Україні їх 14%. Ми їх назвали реформаторами. Вони мають дуже високу освіту, покладаються на громадянську дію, вони відчувають, що вони можуть багато чого змінити. В них середній рівень довіри і високий рівень відповідальності. Так? Тому що ми знаємо, що в Україні, що ти сліпо довіряєш інституціям, щось тут не так, не можна на 10%, на 100% довіряти інституціям. І оця зелена група, вона має середній рівень довіри, вони такі доволі критичні, але мають високий рівень громадянської відповідальності. Це ті люди, які найактивніші в суспільстві. Друга група – це високий рівень довіри, такий сліпий, і середній рівень громадянської відповідальності. Ця група має сильне відчуття, що вони можуть щось робити, міняти суспільство. В них є найвища проєвропейська орієнтація, але вони чуть-чуть межують з такими націоналістичними почуттями. Тому що в них є сліпа довіра, в них є високий націоналізм, це та група, яка задумується, чи може бути хтось не етнічний українець українцем. Тобто це така група, з якою, власне, треба працювати з питаннями прав людини і так далі. Але це група, яка сліпо довіряє на 20% по східній Україні. Це, до речі, схід України. 14-20. Далі середній рівень довіри та середній рівень до громадянської відповідальності. Тобто трошки відповідальні, трошки віри, 36%. Це група, яка має низьку віру до органів безпеки, довіряє місцевим адміністраціям. Вона найменш обізнана про свою роль, взагалі вони не знають, що вони можуть щось міняти, але от вони такі посередині, і якщо їх зробити активнішими, це може та група бути, яка є конструктивною. І є дві групи, які показують найнеконструктивнішу поведінку. Це низький рівень довіри та середній рівень громадянської відповідальності, їх найлегше мотивувати, цього 17%. Тому що вони не мають такої сильної відповідальності, не відчувають, і вони не довіряють інституціям. І це ті групи, які так само, вони є такі, вони дуже втомлені від конфлікту найбільше, 17%.
І остання група – це низький рівень довіри та відповідальності. Вони навіть до них найважче достукатись, вони не довіряють. Найпасивніша група – їх по Східній Україні 13%. Вони є найбільш ностальгічні за радянським минулим. І якщо подивитися на ці всі групи в Харківській області окремо, бачимо, що найбільший відсоток – це група, де в них є середня віра і середній рівень відповідальності. Це та група, яка є, напевно, що політично не визначена. Це пасивна група, яка, напевно, що не піде голосувати. І, власне, це ця група, з якою можна, якщо ви працюєте з різними кластерами суспільства, працювати найбільше. Вони ніби хочуть дізнатися більше, але через те, що вони є пасивними і не відчувають, що вони можуть щось змінити в суспільстві, вони, власне, не залишають, не роблять погоди. А от ви сказали, що якщо з ними працювати, а методи, ефективність яких методів праці з ними найбільш для нас це була акцент на громадянський оптимізм і відчуття впливу. Знову ж таки повертаємося до того сенсу, про який ви говорили, що відповідальності за те, що ти можеш щось поміняти у суспільстві, що прості громадяни беруть участь у тому процесі. Це не є патерналізмом, як це було за радянських часів, коли все тобі дають. А що ти відповідаєш за ці зміни, які зараз відбуваються? Це перша точка входу. У нас була дуже, я не знаю, чи ви бачили, класна програма, називається «Громада на мільйон», коли різні громади по Україні збиралися і боролися за мільйон, прості люди, там всі, і так далі. Ця програма, вона була на 1+1, прайм тайм, неділя, я сама дивилася і плакала, подумала, така чуттєва була. Але вона дуже мала сильний резонанс того, що прості люди зібралися і от щось зробили в суспільстві. От медіа може дуже сильно допомагати з цим зробами. Громадянський оптимізм, це віра в майбутнє, тут треба працювати, напевно, що всім разом, як і владі, так і людям, і задоволення послугами. І звичайно, що ми не можемо з вами покращити послуги напряму, але дуже часто у нас в Україні відбувається, що є послуги, про які люди не знають. Тобто є центри надання послуг, які є дуже ефективними, але немає інформації про те, що вони присутні. Тобто, власне, якщо працювати з обізнаністю про сфери послуг і як можна їх отримати, теж може допомогти. Робота з місцевою владою, ми бачимо, що якщо дуже низька довіра до місцевої влади, але знову ж таки, то треба дивитися на область і які є вихідні дані. І те, що я говорила, це радянська ностальгія та бачення майбутнього. Заміщати, не демонізувати радянську ностальгію як таку, але більше робити акцент на про стабільне майбутнє, яке може бути, якщо всі речі, про які ми говорили, будуть на місці. Так, от, наприклад, ми просто участвували в дослідженні со стороны, мы проводили в пяти областях, это же исследования, которые мы проводили, USAID проводили по всей Украине, а я про ООН проводили мы в пяти областях. А это ваши карты, это про ООН. Да, да. Это не про ООН. А вы не сравнивали ваши и... Да, мы работали и ТИТ. А, и ТИТ? Да, мы но они действовали, потому что в один же год проводилось и то, и другое исследование. Да, да, да. А вы сравнивали показатели, например, по карте? Ось вот ваши карты, да. Ага, да. А по Харківській області ви зрівняли свої і... Дивилися. Дивилися? Їх важко рівняти зовсім, тому що в них різні питання. Ну, так, да, є. Я бачила тот і тот опрос. Так. Да. Але вони доволі схожі і те, що в нас є, воно співпадає. Єдине, що в нас ми моделі не моделювали на двох. Так, і ви тільки що говорили про от, обізнаність людей, там, про різні услуги. Да. Наприклад, я ще проводив дослідження о... доступности первичной и вторичной правовой помощи, да, которая уже очень разложена в всей Краине. Но люди, когда у людей мы спрашивали это, люди не знают. Хотя есть уже чуть ли не в каждом ПГТ центр надания вот этих правовой помощи. У нас в цьому проблема. Ми приходимо до представників влади, і ми і це зробили, і це зробили, а, такі пункти, мобільні, і підтримка, і шалкость, і все. А коли ти приходиш до людей, запитуєш, то вони нічого мало. Ну, це, скоріше всього, навіть є і якась компанія, там, і реклама, є і все. Проблеми з формуванням. Люди, да, люди, мабуть, вже... Не так рекламують. У нас ж, якщо ви з міжнародної організації, ви модно подивитися на дасте рекламу Facebook. Ні, ну є, а, десь, ну, більші контакти, зрозуміло, що бігборди, так, є соціальна реклама, є теж метро. Центр безоплатної правової допомоги, да. Зараз навіть в громадському транспорті є реклама. В судах є. В містах набагато легше, якщо виїжджати за місяць. Інша справа, що люди, може, не розуміють,
стоїть, коли дивляться на рекламу. Вони не вірять, що вона бесплатна. Це хороше. Так, що це бесплатно все одно. Вони вірять, не треба, вони вірять, вони приходять. І от там вони отримують статус, коли і кажуть, а принесли нам пакет документов, и люди говорят, идите вы со своим пакетом документов, потому что вы... А во-вторых, те, кто сталкивается в реальности в полиции, либо в судах, да, они крестятся. И говорят, давайте мы лучше от вас откажемся, сами будем защищать. Я это еще... А потом почта идет по почте, ну, как говорится, между собой. Потом куда не обращайтесь, качество не дадут. Ну, мы работали, если нам обычно... Смотрите, вот в этих центрах правовой помощи работают те же адвокаты, которые работают платно. Это те же адвокаты. Вот. Но смотрите, которые столкнулись, например, есть как бы у людей и положительные есть отзывы. Мы спрашивали уже людей, которые столкнулись с этим. Вот. Есть положительные. У кого положительные, те говорят хорошо. Нет, все говорят разные. Вот. Колеги, давайте ми перенесемо цю дискусію після презентації, оскільки в мене там залишилася ще тенденція міграції з цього. Але це дуже хороший, до речі, додаток до майбутніх опитувань, питати не тільки про наявність цих послуг, а про задоволення якості цими послугами. Тоді ми зможемо подивитися кореляцію між ними. Останнє, що стосується впливу на європейську орієнтацію і підтримку, це є задоволення послугами, про які ви говорили. До речі, на сайті ви можете подивитися всі послуги, які ми міряли по всіх картах. І їх дуже багато, їх не приносило сьогодні. Безпека людини. Я хотіла просто зупинитися на цих показниках чуть-чуть більше. Що таке безпека людини? Вона складається з трьох безпек. Це економічна безпека, впевненість у стабільності доходів, здатність забезпечити себе харчуванням, а також оцінка доступності систем соціального забезпечення. Економічна безпека по сходу країни, ну, вона не критично низька, але 4,8 для економічної безпеки – це країна, яка громадян, яким важко, власне, забезпечувати своє, і вони не мають цієї впевненості в завтрашньому дні. Хоча, хороші новини, що з 2016 року економічна безпека, як всі безпеки, три, про які я буду говорити, вони помаленьку зростають. Але в нас є такий ще підхід в Україні, ти купив ноутбук, але все одно тобі грошей мало. Питаєш людей, чи у вас на нормальний дохід? Ні. А коли починаєш його міняти, міняти статистично, трошки більше. Тому... Самі бідні і нуждаючіся в деньгах їздять на майбах. Так, можливо, треба. Наступне – це особиста безпека. І тут ми бачимо, що Харківська область 4,6 – доволі високий показник. Особиста безпека – це до якої міри ви відчуваєте себе захищеними від насильства у повсякденному житті. Чи вам безпечно ходити по вулицях, чи вам безпечно бути на вулиці і так далі. А 3,6 – це Дніпро? Прошу. 3,6 – це Дніпро. Сусіди. Тобто, ну і знову ж таки, ми бачимо, що 2,8-3,3 – це дані на пунктах проходу. Тут зрозуміли дані останні, що ми з вами можемо, напевно, що впливати на що найбільше – це політична безпека. До якої міри респондент відчуває здатність вільно висловлювати власні політичні погляди, індивідуально і в складі групи. 4,1, і ми бачимо Донецько-Луганську область ще нижче. Ми цю тенденцію спостерігаємо вже довго, ми називаємо її відсторонені. У нас у 2016 році була цікаво виражена проросійська група. Це ті люди, які підтримують політичний зв'язок з Росією і так далі, що ціла низка, ми можемо наперед, можу навіть вам розказати, як ми міряли. І до 2018-го ця група почала дуже сильно зменшуватися. Але почала зростати інша група, яку ми називаємо відсторонені, які бояться, не говорять про свої політичні погляди, але не дуже низька політична безпека. Тобто ми бачимо, що в нас маргіналізується частина людей, які взагалі бояться говорити про щось, що не є європейсько орієнтованим, що не є національно орієнтованим. І, власне, зараз знає дуже багато груп, які працюють з діалогами, медіацією, для того, щоб люди, які ми говорили на перерві сьогодні, мають родичів в Росії, мають якісь погляди, сумніваються в чому. Вони могли про то говорити голосно, разом в групі і не боятися якихось наслідків. Тому що чим більше буде спадати оця наша політична безпека, тим менше буде шансів на будь-який консенсус. І оця така наростаюча зараз, ми бачимо, що вони відсторонені, та група людей, які бояться говорити, але куди ця тенденція може привести, ми не знаємо. Ми з вами мірили, до речі, звідки люди чекають найбільшої небезпеки,
І ми дивилися геополітику, Америка, Росія, всі навколо, але найбільше небезпеки люди чекають від внутрішньої стабілізації, від невиконавчої влади і так далі. Тобто в нас українці доволі критично відносяться до того, що відбувається. У нас нема одного ворога. Ми насправді критично дивимося, що небезпека вона тут, якщо ми не справимося і разом не зможемо робити якісь дії. Тобто це політична безпека, та річ, над якою працює дуже багато організацій, які будують діалоги. І я недавно, до речі, бачила приклад включення російської мови на сайті. Було три вибір мови, і українська, російська, англійська. І замість російського прапору на російській мові був український прапор, але зараз було написано вибір російської мови. Тобто люди зараз починають вхилити максимально для того, щоб і російська мова, і зв'язки з Росією, вони не були однозначним признаком для того, що можна говорити голос. Це, що стосується європейської орієнтації. І в мене останні три слайди для вас є. Теж дуже, це робили ми з Організації Об'єднаних Націй, з ООН, це міграційна тенденція. Чому тенденція? Ми питалися, чи ви думаєте про те, щоб покинути свої території, свої місцевості і так далі. І хотіли подивитися, хто саме і чому виїжджає. 4,3, тобто то трохи нижча тенденція, ніж по інших областях. 5,2. Тенденція найвища мігрувати в Луганській області. Це показує тільки наше дослідження. І бажання залишити власний регіон у пошуках кращих умов. А загальний по Україні який інший? В Україні в нас не було міграції, не це ми не дивилися. Ми наступні повідомо дивитися. І є дуже багато причин тенденції. Вони всі перечислені в нашому бріфі на сайті. Ви можете подивитися, я в сайт скажу, але я принесла для вас три, бо вони навіть. Простите, а там общі взагалі мігрувати із своєї області или. Есть разделение внутри страны миграция или за пределы страны? Мы не пытались. Просто покинуть свою область, свою территорию. Какие ваши думки, какие могут быть причины тенденции мигрантов? Экономические, частично. Экономичные, работа. Ну, смотрите, например, 7% оккупированной территории на сегодняшний день ну, вызвали миграцию тільки в сторону України і Європи більше 2 мільйонів. А якщо це буде повномасштабне, то тут як? Європа готова прийняти 5-7 мільйонів? Не знаю, але от питання, чому наші люди покидають, дивіться, перша причина економічна безпека, але вона працює тут проти нашої логіки. Чим більш люди почуваються впевнені економічно, тим більше вони виїжджають. Грубо кажучи, чим більше тебе ресурсу, тим більше ти покидаєш свою територію. Ми дивимося про економічну безпеку, ми говорили трохи вище. Наступна причина, чому люди залишаються на своїй території, це задоволення місцевістю проживання. Це те, що я говорила на початку про Молдову, що чи є клуби, бари, ресторани, чи є де сходити, чи ви задоволені інфраструктурою і так далі. Тобто в нас якихось там питань 4-5. І якщо люди задоволені своїм місцевістю проживання, вони навряд чи її покинуть. Тобто туди входять задоволення послугами, задоволення якимись базовою інфраструктурою і задоволення власне доступом до. Ну тут не тільки такий момент. Вся справа в тому, що у нас люди, наприклад, працювали там 20-30 років, отримали квартиру за все життя своє, і потім її кидати. Ну, це для них теж велика проблема. До речі, це хороший додаток. Ми додамо це питання в наступній хвилі. Це точно. Не хочу лишати свою квартиру. Ось, до речі, Харків тут у нас тренд номер один. Найбільш задоволені своєю місцевістю люди на сході України – це Харківська область. 7,3. Тобто це дуже високий показник. І, завжди можна заробити. Можна ділитися, о, бачите, можна ділитися історією. А це було по області чи по місту? По області. Це дуже важливо, бо по місту і по області можуть бути різні. Вони є різні, у нас вони, до речі, на сайті розбиті. Місто область цей показник розбиті. Зараз просто немає під рукою. І останнє. Сюрприз-сюрприз. Громадянське залученість і оптимізм. Це перша причина, яка тримає людей на місці.
Перша причина, чому люди не залишають свої місця, це коли не відчувають себе потрібними своїй громаді. І це можливість брати участь у громадянському житті, коли вони бачать можливості різні для участі в громадянському житті. Це громадянська активність, якщо вони активні, і впевненість в тому, що прості громадяни можуть впливати на майбутнє свого регіону та країни. І у наших моделях в східній Україні це найсильніша причина, яка тримає людей взагалі на місцях. І ну, вона доволі інтуїтивна, але коли ми моделювали, ми зовсім не думали, що вона вискочить настільки сильно поперед економічної безпеки, поперед політичної безпеки, будь-що воно стає в другому плані, якщо ти відчуваєш, що ти є частиною чогось більшого. Мені здається, що особливо люди в цій кімнаті це дає таке натхнення робити щось далі, бо це те, що тримає нас на місцях. І на цьому слайді я вам подякую за увагу. І тут є мій імейл, так само є на першому слайді, можу розіслати цю презентацію всім, хто зрозуміє наш сайт. Якщо у вас ще є якісь запитання, залюбки, відповім. Дякую.